Так, мяч самого у него приглашается Липовий, Урі Пустовий, Зайцев. Атака від Сергія Гладиря, який влучає, при цьому всьому доповнює цю п'ятірку. 29-25. Щитом, оскільки він впевнений в тому, що просто треба зачекати, коли кидок почне давати свої плоди. А це вже результативний прохід від Олександра Липового. Лукашов намагається в ногах втримати В'юнкову достатньо в цьому матчі, в тому числі Хакансона, але все ж таки шведи намагаються рухати м'яч інакшим чином. Не через нього закінчують атаку, а через Бігмана. 3 секунди закінчення і блокшот Пустового. Браво, Артем! Не дається в знаки, але тим не менш тепер вже треба стримувати перехід до нападу суперника. Вся п'ятірка збірної України встигає розташуватися біля нашого кошика. Дабл-тім, і він дає нам ще одне перехоплення до віртуального. Швеція ще мала штрафний, 5 із 5. З іншого боку, вони всі 100% використовують одноочкове для набирання очок. У нас є 16-8, половина тільки в цілі йдуть.